Друзі, всім привіт! З вами ArtyDocs. Це другий урок по Unreal Engine, в якому ми робимо RPG-гру. В попередньому уроці ми з вами зробили такі речі. Ми завантажили персонажа. Так, це вже був готовий персонаж із маркетплейса, але для нього ми зробили з нуля анімаційний блюпринт, зробили блюпринт персонажа, зробили AI-контролер і також зробили контролер для Павна, який є камерою. Ця камера прив'язується до персонажа і слідкує за ним під час гри. Таким чином, цією камерою ми можемо прив'язатися до будь-якого персонажа на сцені. Можна буде легко реалізувати таку функцію, як, наприклад, в іграх-стратегіях. Так, у нас на екрані куча персонажів, куча юнітів. І ми виділяємо якогось юніта або декілька і відправляємо там одних копати руду, інших там рубати дрова в лісі, і вони всі виконують роль. Але всі команди віддаються через одного цього персонажа. Тобто як камера, яка слідкує за всіма на сцені. Також ми зробили управління мишкою, створили ось цей ефект, який з'являється курсор на підлозі, і налаштували автообіг шляху. Ну, точніше, він вже тут автоматично є. Єдине, що для цього прийшлось зробити контролер штучного інтелекту. Так. І тепер я хочу зробити, щоб наш персонаж міг забігти на якусь горку і потім з неї зістрибнути, і була правильна анімація стрибка. Давайте це зробимо. Для початку я візьму цей прямокутник і переверну його таким чином, щоб тут утворилась горка. Можна його збільшити по довжині, підняти по висоті, от, наприклад, ось так. І дивіться, ось ця зелена зона, вона включається клавішою P на англійській розкладці. Значить, вона починає сюди заходити на цей, на цю горку. Давайте там, де у нас список об'єктів, знайдемо Recast на Mesh Default. І на вкладці Details знайдемо деякі налаштування. Значить, тут є агент Radius 35. Якщо ми поставимо агент Radius 5, то ця горка буде вище заходити. Так? Тобто така ширше стане. І персонаж легко зможе по ній забігти. Також знайдемо NavMesh Bounce Volume, це той прямокутник, який ми розтягували по сцені, і до його країв будується така от зелена зона. Це зона для штучного інтелекту. Давайте переключимося на Scale, або клавіша R на клавіатурі, збільшимо його по висоті і піднімемо трошки вгору. Тільки сильно не піднімайте, тому що зникне зелена зона. Ось так. Для чого я підняв? Щоб ця дорожка забігла на саму вершину нашої горки. Але, якщо, дивіться, зараз я продемонструю. Так, я нажму сюди, персонаж сюди забіг. Але якщо я натисну сюди, так, то він почне оббігати. Чому це відбувається? Дивіться, тому що тут іде розрив зеленої зони. Тобто він хоче бігти по зеленій зоні, ось так. Але є момент, є можливість, щоб він зістрибнув звідси сюди. Для цього на вкладці Place Actors шукаємо Link. Є така штука NavLink Proxy. Перетягуємо її на сцену. І у цього об'єкта є дві таких точки. Значить, одну точку попробуємо поставити сюди нагору. Так. От сюди нагору, на край цієї зони. А другу точку залишаємо на землі. А як знати, що вони з'єднались? Тобто можна ще так поставити. А тут, дивіться, повинна з'явитись темна така зелена полоска. Дивіться, я опускаю. Немає. От, а тепер, коли я опустив, вона з'явилась, ось така темна полоска. Це значить, що ці дві зони зв'язані. Також тут є
в налаштування, в details, ми можемо вибрати напрямок. Значить, ага, direction, дивіться. Link direction both ways. Тобто зараз стоїть два напрямки, і туди, і сюди. Але звідси нагору персонаж не зможе забігти, тому нам треба вибрати в одну сторону. І тут є надписи, наприклад, цей left, а цей right. Значить, виберемо left to right. Тобто зліва направо він зможе стрибати, так? А справа наліво не зможе. Окей. Тепер запускаємо гру і перевіряємо. Так, він забіг сюди. Тепер я нажимаю сюди, він хоп і зістрибнув. Але, як ви замітили, анімація була ну, така собі. Тобто анімація звичайної ходьби. А нам потрібно, щоб була анімація стрибка. Так, відкриваємо ABP Character. Наш анімаційний блюпринт Character 1. Тут ми налаштували біг, який залежить від швидкості. А якщо швидкість 0, програється анімація IDLE. А якщо швидкість там 150 і більше, то програється анімація бігу. Тепер нам треба перевірити, чи наш персонаж знаходиться в повітрі. Додаємо сюди одну змінну і підпишемо її is in air і знак питання. Це буде тип boolean. Тобто якщо він в повітрі, буде програватись інша анімація. Перейдемо в event graph. Тут ми брали із нашого овнера, із нашого персонажа, pawn owner, так, movement component, вичисляли з нього швидкість і передавали швидкість. Тепер з movement component ми можемо дістати такий параметр is falling, тобто якщо він падає. Якщо він падає, значить він у повітрі. І перетягуємо is in air сюди, обираємо set, значить звідси кидаємо сюди, а білу лінію з'єднуємо сюди. І тепер ми будемо дізнаватись, чи наш персонаж в повітрі. Якщо в повітрі, то ця змінна буде переключатись на true. Якщо біжить по землі, то false. Значить, компілюємо, зберігаємо. І тепер повертаємося в AnimGraph. Правою кнопкою і шукаємо тут blend. Blend poses by bool. Тобто ми можемо змішати дві пози в залежності від перемикача boolean. Get is in air, я перетащив сюди і з'єднуємо сюди на active value. Так, тепер тут серед всіх анімацій треба знайти jump start. Значить, перетягуємо сюди анімацію jump start, ось так. Якщо наш персонаж в повітрі, то ми програємо анімацію jump start. Виберемо цю ноду, і тут в налаштуваннях є, значить, швидкість цієї анімації нехай буде 1, так, і loop animation, тобто ця анімація буде зациклена. Але якщо персонаж буде падати там 2 хвилини, да, то ця анімація буде кожен раз програватися спочатку. Це не добре, тому я відключаю. Вона один раз програється отак зліва направо і зупиниться. І буде на останньому кадрі. Так, і тепер ось цей кусок ми підключаємо сюди, а звідси вихід на output pause. Ось так. Значить, ось такі налаштування. Якщо ми в повітрі, то програється стрибок. Якщо не в повітрі, то програється анімація в залежності від швидкості. Тут є час, через який, значить, ці пози можуть плавно переходити. Тобто 0,1 секунда в одну сторону і в другу сторону. Ну, нехай буде 0,1. Компілюємо, зберігаємо. Карту теж збережемо і запустимо, перевіримо. Значить, забігаємо нагору. І тепер стрибаємо. Оп! Бачили, да, анімація така цікава. Тобто вже не анімація бігу, а анімація стрибка. Далі я хочу зробити, щоб наш персонаж міг кастувати якусь магію.
Так, давайте знайдемо папку Player, відкриємо bp-controller 2. Так, тут у нас є left mouse button. При натисканні на ліву кнопку у нас спавниться курсор на землі і віддається команда follow character, тобто той персонаж, якого ми зберегли, а і move to, рухатись в якусь точку. Так. Далі давайте зробимо таку ж саму функцію, але для правої кнопки миші. Right mouse button. Скопіюємо ось ці дві ноди. Тобто ми будемо передавати також локацію під курсором. Наприклад, ми кастуємо магію, і в сторону курсора летить ця магія. Так, при натисканні right mouse button ми повинні запустити функцію у нашого персонажа. Спочатку я скомпілюю, збережу. Так, відкриємо нашого персонажа BP Character 1. Так, тут ще ніяких кодів ми не робили. Тому зараз зробимо. Значить, ми відкрили BP Character 1, відкрили Event Graph. Так, правою кнопкою в пошуку пишемо Custom Event. Add Custom Event. І напишемо цей назву Cast Spell. Значить, кастуємо заклинання. Тут буде вхідні дані будуть input вектор. Тип вектор, тобто координати, куди ми кастуємо цю магію. Значить, cast spell зберігаємо. Зберігаємо. Тепер в контролері 2 ми дістаємо наш follow character, get follow character. З нього запускаємо cast spell. Тобто ту функцію, яку ми тільки що створили. При натисканні правої кнопки миші і передаємо йому вектор, куди він буде кастувати магію. Зберігаємо. Тепер для теста перевіримо, витягнемо звідси print string і напишемо cast magic. Зберігаємо. Запустимо гру і перевіримо. Праву кнопку я натискаю, і у нас зліва з'являється надпис Cast Magic. Тобто ця функція спрацьовує, і далі будемо визивати тут магію. Треба буде зробити анімацію. Зайдемо в папку Paragon Face, Characters, Heroes, Face, Animations. Тут серед всіх анімацій треба знайти Ability R Alt. Ось Ability R Alt. Натискаємо правою кнопкою і Create AnimMontage. Ось ми створили AnimMontage. Так? Повертаємося до BP Character 1. Цей printString удаляємо і пропишемо Play AnimMontage. Так, AnimMontage. Вибираємо Ability R Alt Montage. Тобто той, який ми тільки що створили. І в кого він буде програватись, нам треба підключити таргет. Таргет – це буде наш меш. Меш – це моделька персонажа, значить в цієї модельки ми повинні... давайте просто попробуємо. Play AnimMontage. Ось так. Компілюємо і запустимо. Нічого не спрацьовує. А чому? Не спрацьовує, тому що в AnimBP Character 1 треба додати одну функцію. Значить, між нашим Blend Poses і Output Pose правою кнопкою пишемо Default Slot. Slot Default Slot. І ось так підключимо через такий перехідник. Цей слот потрібен для програвання анімації. Отаких от кастомних. Так, зберегли, значить, ABP Character 1, запустимо ще раз. Так, програється анімація, тільки персонаж не повертається в ту сторону, куди ми нажали, це ще ми потім виправимо. І ще бачите, якщо ми багато разів нажимаємо, то він починає анімацію з самого початку. Щоб такого не було, давайте створимо змінну
напишемо is casting, знак питання. Значить, дістаємо. Нажимаю клавішу B, англійську B, і лівою кнопкою класую сюди branch. Можна так само було правою кнопкою пошук branch, але це довго. Простіше натиснути B і ліву кнопку миші. Значить, з'єднуємо сюди, сюди і з casting. Якщо так, не так. Витягуємо звідси not boolean. Тобто, якщо він не кастує, то можна почати каст. А якщо він кастує, значить кастувати не можна. Правильно? Правильно. Значить, якщо він не кастує, ми починаємо каст, а значить, треба тут установити галочку is casting. Тобто, те, що він почав кастувати. Знаєте, що цікава штука? Що тут повинен бути вихід, коли цей анімонтаж закінчить. Тобто, complete. Має бути вихід complete. А чому його тут немає? Коротше, трошки по-іншому. Замість play анімонтаж ми просто визовемо play монтаж. Play монтаж. Є така трошки інша функція. І тут, бачите, тут є куча виходів. Значить, тут ми вибираємо ability R alt монтаж. І тут треба підключити skeletal mesh компонент. Тобто ось так. Mesh – це наша моделька, яка буде програвати оцю анімацію. Так, і тепер тут, бачите, тут є вихід onCompleted. Тобто, коли анімація закінчилась, ми можемо встановити isCasting false. Тобто, вже він перестав кастувати. Також є onInterrupted. Якщо анімація перервалась, також ми можемо встановити, що все, ми не кастуємо. Тому так, isOnComplete і onInterrupted з'єднуємо на isCasting. Компілюємо і перевіримо. Так, кастує. Тепер клацаємо багато разів. Але, бачите, він чекає, поки декастується до кінця, і тоді починає заново. Добре, йдемо далі. Далі ми хочемо, щоб наш персонаж повернувся в ту сторону, куди ми кастуємо, правильно? Куди ми нажимаємо, туди повертається наш персонаж. Так, відсунемо play монтаж сюди. Set actor rotation. Actor rotation. Потім play монтаж. Значить, new rotation. Ми беремо get actor location. Беремо нашу поточну точку, де ми знаходимося. Беремо get unit direction. І, значить, from наша поточна точка і куди ми повертаємося, наш вектор. Потім звідси ми беремо rotation from x вектор, так? І робимо ще normalize. Normalize, так, секундочку. Давайте звідси візьмемо normalize 2D вектор. А звідси візьмемо rotation from x вектор. І цей rotation закинемо на new rotation. Ось так. Компілюємо і перевіряємо. Значить, натискаю сюди, персонаж повернувся, скастував магію. Ось так. Також можна зробити курсор в тій точці, куди ми нажали. Можна не робити, а можна зробити. Давайте зробимо в VFX. Так, тут у нас фільтр, обнуляємо фільтр. У нас є зелена точка, так? Ми можемо цю зелену точку скопіювати. Ctrl-C, Ctrl-V. І перейменувати Spell Target. Spell target і поміняти її колір на червоний колір. Initial particle. І тут я вибираю червоний колір. Окей. Ось така точка у нас буде з'являтися. Зберігаємо, закриваємо, відкриваємо наш PP character 1.
Можна і в контролері, до речі, це зробити. Відсовуємо cast spell. Тут ми робили spawn system at location, копіюємо Ctrl-C, сюди Ctrl-V. Значить, ми спавнимо систему spell target. Локація, ось звідси беремо локацію, підключаємо сюди. Компілюємо і перевіряємо ще раз. Ось так, ми натиснули, з'являється червона точка. А до речі, бачите, червона точка з'являється багато разів, хоча персонаж кастує, ну він чекає, поки закінчиться каст. Тому з BP-контролера ми цю ноду перетащимо в character. Так, тут компілюємо, а сюди. Сюди вставляємо. Це все можна відсунути. Вставити. Ось так. Ага. Так. Я не підключив location, значить звідси вектор ми кидаємо сюди в location. Ось так. І тепер бачите, скільки я не клацаю, з'являється лише одна точка. Персонаж туди кастує свою магію. Але ще не кастує, тому що ще нічого не вилітає. Щоб щось вилітало, нам потрібно в папці Contents утворити ще одну папку, назвати її Projectile. І тут в цій папці створити Blueprint Class Actor BP Projectile. Значить, відкриваємо цей BP Projectile. Тут ми додаємо Sphere Collision. Sphere Collision, тобто це буде сфера, яка потім буде врізатися, значить, в об'єкти і буде там зриватись чи ще щось відбувати, значить, розмір її зробимо, нехай 10. Також ми сюди додавимо Movement, значить, тут є Projectile Movement. В цього Projectile Movement налаштовуємо швидкість Initial Speed 500 і максимальна швидкість 500. Так, далі що у нас? Гравітацію ми повинні будемо виключити. Gravity Scale 0. Ось так, 0. В принципі, окей, тут зберігаємо. І давайте зробимо ефект для нашого проєктайлу. Заходимо в VFX, права кнопка, Niagara System. Вибираємо перший розділ, так, і тут зробимо фонтан. Також виберемо фонтан, як і в попередніх разах. Значить, це буде NS Projectile. Projectile відкриваємо. Ось у нас фонтан. Він, значить, тут іде emitter state безкінечно, 2 секунди. Давайте, знаєте як, add velocity, я удаляю add velocity. Ось так, вони будуть падати на землю. На землю я теж не хочу, щоб вони падали, тому gravity я удаляю. Gravity. І вони генеруються ось тут, в точці, в центрі, так? Вибираю initialize particle, міняю на червоний колір. Червоний колір, окей. В принципі все. В принципі все, так? Ні, ще не все. Значить, тут треба буде зробити таку штуку, додати System Location. Щоб наші частки з'являлися там, де наша система. Тому що система буде пересуватися разом з проєктайлом. І ці точки також повинні пересуватися. Окей, зберігаємо. Відкриваємо BP Projectile і тут додаємо
System. Значить, Niagara Particle System. NS Projectile. У нас автоматично додався сюди NS Projectile, тому що він тут був вибраний, і він автоматично сюди причепився. Якщо не причепився, просто тут відкриваєте, знаходите NS Projectile і вибираєте його. Так, компілюємо, зберігаємо. Давайте попробуємо цей Projectile поставити на сцену, от сюди. Трошки підніму вгору і запущу, ось так, три крапочки, Simulate. Вон він полетів. Він полетів, а трошки неправильно працює, давайте System Location відключу. Так, і ще раз запустимо. О, полетів і за ним залишається такий слід. Ось такий слід. В принципі, нормально. Пойдет. У нашого Projectile задамо час життя цього взагалі об'єкта. Class Defaults. Значить, тут є така фішка Initial Lifespan. Наприклад, якщо я встановлю 5 секунд, то цей об'єкт проживе 5 секунд і сам знищиться. Запущу симуляцію. Ось він з'явився, летить, летить, летить. І через 5 секунд він зникає. Окей, окей. Тепер треба, щоб наш персонаж його випускав. Значить, BP Character 1 повертається, програє анімацію, але дивіться, нам не потрібно чекати до кінця анімації. Ми можемо запустити цей Projectile всередині анімації. Тому нам треба знайти. Відкрию Character. Відкрию. Ось так от, там де ми плей-монтаж вписували, так, відкрию брауз і знайду швидко цю анімацію. Значить, я відкриваю цей монтаж, нажимаю паузу і тут на шкалі знаходжу місце, в яке повинен заспавнитись сам Projectile. Ось, наприклад, в цьому моменті. Вона піднімає, кастує, клац і з'явився Projectile. Значить, на строчки з Notify'ами правою кнопкою Add Notify, New Notify і напишемо Launch Spell. Launch Spell. Тобто в цій точці наш персонаж скастує, значить, магію. Зберігаю цей монтаж. Тепер відкриємо Animation Blueprint Character. В Event Graph'і, в Event Graph'і правою кнопкою знаходимо Launch Event Anim Notify Launch Spell. І от під час спрацювання цього Notify, так, ми можемо запустити функцію нашого персонажа. Беремо Try Get Palm Owner сюди. Провіряємо Is Valid, чи він дійсно існує. Якщо існує, нам треба буде скастувати на нього cast to BP character. Тобто так просто ми звідси не можемо витягнути ніяку функцію з нашого персонажа. До речі, нам треба створити функцію правою кнопкою custom event і напишемо launch spell. Launch spell і для тесту перевіримо print string. Print string hello. Скомпілюємо. Тепер в анімаційному блюпринті, дивіться, ми не можемо витягнути launch spell, тому що тут немає його. Але якщо ми зробимо cast to bp character 1, то звідси ми можемо витягнути launch spell. Ось так. В принципі все. Компілюємо і перевіримо. Значить, запускаємо Select Viewport правою кнопкою. І дивіться, в момент, коли вона докастовує магію, зліва зверху пишеться Hello. І в цей момент, коли ми пишемо Hello, BP Character, замість PrintString, ми заспавнимо наш Projectile. Spawn Actor from class. Тут буде
Projectile, BP Projectile, Collision Handle Override Always Spawn, тобто ігноріруємо колізії. І нам потрібна трансформація. Get Actor Rotation. Тут правою кнопкою я розкриваю Split Struct Pin. І Rotation закидуємо в Rotation. Локація. Ми можемо взяти наш Get Actor Location. Але це буде трошечки неприкольно, тому що буде спавнитись магія із центра персонажа. Ну, давайте я покажу, як це буде. Оп. Так, ну вона з'являється прямо в центрі самого персонажа. Але можна зробити, щоб вона з'являлась не в центрі персонажа, а трошечки перед ним. Так, можна, до речі, з руки, якщо там буде анімація, типу вона рукою махає, можна заспавнити з руки. Вибираю Capsule Component, додаю сюди Arrow. І підпишу Arrow Launch Spell. Коротше, ми цю стрілку просто пересуваємо десь отак от перед персонажем. І от з цієї точки буде вилітати магія. В Event Graph повертаємося, беремо цю стрілку сюди. Get Actor Location. Удаляємо. Так, звідси зі стрілки витягуємо Get World Location. І звідси ставимо на Location. Ось так. Запускаємо. Тепер кастуємо, і вона з'являється ось тут. Тепер, що цікаво, треба зробити, щоб ця магія врізалась і вибухала. Для цього нам потрібен ще один ефект. Заходимо в папку VFX і створимо Niagara систему ще раз ось так. І тут можемо вибрати, зараз скажу, Omnidirectional Burst, тобто вибух. Підпишу NS Spell Explosion. Spell Explosion. Значить, дивіться, тут відбувається такий вибух. Він відбувається, давайте emitter state подивимося один раз, тобто loop behavior once, loop duration 1 секунда, initialize particle також червоний нехай буде. І ще прикол такий, можна сюди додати collision, значить просто колізію додаємо, і наші частки будуть стрибати по землі. Ось так. Ну, все, зберігаємо. Так. Тепер відкриваємо наш projectile. Вибираємо Sphere Collision. Ось вона, Sphere Collision. Знайдемо тут... А, до речі, зупинити гру треба. Значить, в Sphere Collision треба знайти колізії. Колізії. Тут вже вибрано Overlap All Dynamic і Generate Overlap Event. Галочка повинна стояти. Event Graph. Переходимо. І знаходимо таку функцію Event Actor Begin Overlap. Тут ми бачимо as a actor, тобто актор, в якого ми врізались. Нам треба перевірити, щоб це був не сам персонаж. Давайте звідси дістанемо Get Class B Branch. І звідси перевіримо, що це... що він not equal bp character 1. Якщо він не character 1, то тоді спрацьовує вибух. Значить, ми спавнимо систему, spawn system at location, location get actor location. І система буде Spell Explosion. Окей. І потім після цього ми робимо Destroy Actor. Тобто знищуємо самого себе. Компілюємо і запускаємо. Зараз нічого працювати не буде, тому що у наших оцих квадратиків немає колізії. Значить, зараз ми її налаштуємо. Вибираємо цей прямокутник.
В деталях знаходимо static mesh компонент і шукаємо тут колізія. Collision preset overlap all dynamic. Так, і generate overlap event. До речі, тут можна вибрати блок all dynamic. Так, зберігаємо і запускаємо. Ось так, тепер коли наш проєктал долітає, він зривається. По поводу освітлення, трошечки треба зменшити освітлення. Давайте так, де наше сонце? Наше сонце десь там. Я затискаю Ctrl-L і мишкою обертаю сонце. Так, я його саджу на горизонт. Ось так. Стало трошки темніше, правильно? Давайте підкоректуємо нашу автоекспозицію в Project Settings. Auto Exposure відключаємо. О, так, трошки темненько, щоб було. Бам, бам. А ще такий момент, дивіться, коли вона біжить, я нажимаю магія, вона не зупиняється і починає кастувати магію. Нам треба, щоб вона зупинялась. Значить, BP Character 1. Коли ми починаємо кастувати, нам треба одразу зупинити її. Нам треба дістати контролер, get controller, і з контролера витягнути stop movement. Ось так. Зупиняється, спавнить таргет на землі, потім повертається туди і починає кастувати магію. Так, тепер я натискаю бігти, кастую магію, так. Вона зупиняється і починає кастувати магію. Ось так. О, тепер працює досить таки непогано. Коротше, блін, такий урок трошки вийшов сумбурний. Я, блін, потратив цілий час, записав якусь фігню. А ще можна зробити ефект, коли вона тільки кастує, але ще не скастувала. Тобто магія така, знаєте, навколо неї будуть точечки такі крутяться, а потім піу вилітають. Значить, створюємо ще одну систему, Niagara System. Вибираємо фонтан, фініш, NS, кастинг. Давайте кастинг, тобто... Значить, нам фонтан не потрібен. Add velocity. Там, де velocity, вибираємо from point. Давайте сюди додамо particle update. Добавимо force. Vortex force. Так. Force amount 400. Вони такі, типу, закручуються кудись. Так, добавимо ще сюди spring force. О, Force Strange, тут 0,5. Add Velocity, ні, давайте так, Shape Location, вона створюється сфера, а нам треба не сфера, а Ring Disk. Ось так. Воно типа по кругу, але тут що, гравітація, давайте виключимо гравітацію. О, тепер воно таким диском, так? Vortex Force 400, Spring Force 0,5. Давайте Velocity добавимо тут ще від 800 до 1000, так? Vortex Force попробуємо збільшити 600. Spring Force 0,3. Color. Тут міняємо color на червоний. Ну, коротше, трошечки щось воно не таке. Не таке воно радіус. Ну, тут сильно багато
400-500. Ну, окей, нехай така система буде. Відкриваємо наш BP character. Spawn system at location. Значить, ми зупинились, ми заспавнили точку, ми повернулись і почали кастувати магію. Значить, перед тим, як ми почали кастувати магію, ми спавнимо, значить, звідси spawn system at location. Ми заспавнимо зараз casting, allocation, get actor location, ось так. І збережем цю систему в змінну, значить, promote variable. Ось так. Змінно назвемо VFX casting. Значить, навіщо я зберігаю, щоб потім, коли ми докастуємо магію і заспавнимо projectile, щоб ми могли видалити VFX casting destroy компонент. Ось так. Destroy компонент, ми його знищуємо, і, до речі, можна ще додатково установити із casting false. Ну, це так, на всякий випадок, тому що може бути таке, що тут не спрацює. Окей, компілюємо і перевіряємо. Дивіться, починає кастувати, з'являються точечки, потім, коли вилітає projectile, ці точечки зникають і з'являється сам projectile. Прикольно? Прикольно. Так, значить, один момент, коли ми кастуємо і потім вилітає projectile, ми починаємо бігти, анімація програється, анімація бігу. Значить, коли ми запускаємо projectile, не треба тут виключати кастинг, нехай докастує все-таки до кінця плеймонтаж. Ось так. А ще такий прикол. Давайте BP Controller 2. Коли ми натискаємо ліву кнопку миші, нам треба перевірити, щоб наш персонаж не кастував магію. Тому що якщо він буде кастувати магію, ми натискаємо бігти, то він якби, ну, неправильно це. Значить, ми дістаємо із нашого follow character із casting get is casting not boolean b branch. Так, якщо він не кастує, то можна бігти. Якщо він кастує, то бігти не можна. Запускаю, перевіряю. Значить, ось я кастую магію, клацаю бігти, і тільки коли він докастує до кінця, тоді він зможе побігти. Ось так. Ага. Ну що ж, на цьому цей урок закінчено. Я думаю, було корисно. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І до зустрічі!